Вже не перший рік в осінню пору Закарпаття стає плацдармом для робіт художників з усієї України. Цей рік став не винятком. Упродовж останнього тижня на території Ужанського національного природного парку в околицях села Стужиця 12 художників з усієї України намагались передати мальовничу природу на полотні. Художники з Харкова, художники з Києва, митці, живописці Івано-Франківська, Львова і Закарпаття все-таки приїхали і, не дивлячись на дощі, ми вже скоро тиждень працюємо в прекрасному місті у Ужанського національного природного парку, який дуже великий, але ми ще не встигли його так оглянути, тому що ці дощі нам трошки заважали сконцентруватися і на роботу, і на ознайомлення з територією. Місце чудове, не дивлячись на те, що саме село таке, ну, звичайне закарпатське село, дуже мальовниче, до речі, там є і річка, там є що писати, тому всі мої колеги були дуже задоволені. Як розповідають організатори, цього року пленер митців отримав назву «Ужанські мотиви – смарагдові барви Стужиці». Місце вибрали не випадково, оскільки куратор заходу вже кілька останніх років намагається активно передавати життя, побут, навколишню природу Лемківщини. Не вперше я проводжу ці пленери. Для мене дуже цікава проблематика Лемківщини. Називалися вони у мене «Лемківські пастелі 4 пори року». Бо Лемківщина – це терени Польщі, терени Словаччини. І властиво Закарпаття – два райони – це Великоберезнянщина і Перечинщина. Готові роботи митці представили в атріумі Закарпатської облдержадміністрації. Загалом картин 27. І як розповідають організатори, до кінця тижня із цих робіт буде обрана найкраща, автор якої отримає несподіваний сюрприз. Це досить пристойний приз, спеціально зроблений, такий срібний пензель. Я, можливо, неправильно анонсую, бо Сергій Петрович би тримав це в тайні, але я думаю, що в п'ятницю, десь в другій половині дня, буде оголошено кращу роботу цього вернісажу. В майбутньому роботи планують також представити і в інших містах Закарпаття. Загалом же художники перебуватимуть в Ужанському національному природному парку до 30 вересня, тож робіт буде значно більше, зазначають куратори заходу.